У Ратнівській громаді ліквідують дві школи – у селах Краска та Доманове. Таке рішення прийняли на засіданні селищної ради і пов'язане воно з демографічною ситуацією на території громади та низькою наповнюваністю класів. До прикладу, у Красківській школі наступного року повинно було навчатися всього 26 учнів. У першому, четвертому та дев'ятому класах дітей взагалі немає. У навчальному закладі села Доманове ситуація ще плачевніша. У вересні сюди мали прийти лише 17 учнів.